З руїн Залозецького замку студенти знімають зрізані кущі. Допомагає зносити гілки Юлія Панкевич. Каже, взяти участь в екоакції її запропонувала кураторка. Ми вирваємо траву, ми збирали мусор і дерева. Вирваємо і відносимо на купку. А це розчищений від зарослів костел Святого Антонія. Тут прибирає Віктор Росоцький. Тут прийшли з сікором спершу, а тепер ми носили гілля туди. Співорганізатор акції Василій Ільчишин розповів про історію пам'яток, які розчищають. По-перше, це є пам'ятки національного значення. І вони є базовими пам'ятками у розвитку туристичної галузі на Залозеччині. Залозецький замок відіграв роль в історії Східної Європи і взагалі Європи важливу, оскільки тут планувався і розпочався похід Лжедмитрія на Москву. В костелі поховані визначні представники, зокрема, з родини Вишнівецьких, Мнішків, навіть Юзеф Потоцький свого часу після Вишнівецьких, він володів і замком, і костелом. Він помер і був тут похований. Окрім замку та костелу, учасники толоки прибрали греблю місцевого ставу. Щоб відвантажити зрізані кущі, привезли учбову вантажівку, каже майстер виробничого навчання Залозецького міжшкільного навчально-виробничого комбінату Петро Галамай. Нині така акція, треба допомагати громаді. Начальниця обласного управління культури та туризму Надія Галябарда розповідає, такою акцією хочуть популяризувати маловідомі пам'ятки області, а також нагадати людям, що потрібно прибирати за собою. Ми екологічну цю акцію поширюємо на кілька днів. У нас заплановано ще 4 замки, також такі віддалені, менш відомі, чи такі більш зруйновані. Це Залісті, це Токия, це Долина і ще кілька. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина.